Sława Jezusu Chrystu. Czwarta niedziela Adwentu daje nam możliwość, щоб ми подивилися на святого Йосифа, людину, якій Господь довірив Матір Божу і Ісуса Христа. Прочитаємо фрагмент з Євангелія від святого Матея, перший розділ, вірші від 18 по 24. Народження Ісуса Христа відбулося так. Марія, його мати, була заручена з Йосифом. Але перед тим, як вони зійшлися, виявилося, що вона була вагітна від Святого Духа. Йосиф, її чоловік, бувши праведний і не бажавши її ославити, хотів тайкома її відпустити. І от коли він це задумав, ангел Господній з'явився йому у вісні і мовив: «Йосифе, сину Давида, не бійсь узяти Марію, твою жінку, бо те, що в ній зачалось, походить від Святого Духа. Вона породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо він спасе народ свій від гріхів їхніх». А сталося все це, щоб здійснилося Господнє слово, сказане пророком: «Оздіва матиме в утробі і породить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що значить «З нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосиф зробив, як звелів йому ангел Господній, прийняв свою жінку». Коли євангеліст Матей починає розповідати нам про святого Йосифа, малює таку картинку звичайного чоловіка, який має працю, який має свої мрії про сім'ю, який закохався в дівчині, яка називається Марія. Йосиф – це людина також, яка вірить в Господа, яка від початку віддає йому своє життя, яка ходить у синагогу, щоб молитися до Бога. Відбувається щось незвичайного в його житті. Виявилося, що вона, її дівчина, майбутня жінка, була вагітна від Святого Духа. Що робить Йосиф? Цікаво, що Господь від початку не приходить до Йосифа, щоб йому пояснити: «Йосифе, це син, який тобі довірений, щоб ти їм піклувався, це від Святого Духа, це Еммануїл». Господь чекає. Так якби хотів сказати: «Йосифе, я тобі довіряю. Я довіряю, що серце, яке я тобі дав, коли тебе створив, розум, який тобі дав, коли тебе створив, це хватить, щоб ти знав, що робити, що добре для тебе і для Марії, і для її дитини». І насправді Йосиф починає думати, починає шукати виходу з цієї ситуації. Передусім, йому серце підказує, треба захищати життя Марії і маленької дитини. А знав, що згідно з законом Старого Завіту, їхнє життя було в загорозі. Йосиф вирішує, щоб захистити їхнє життя. І вирішує. Хотів тайкома її відпустити. І от коли він це задумав, ангел Господній з'явився йому у вісні і мовив. Бачите, це речення дуже нам пояснює, ким був Йосиф. Коли це задумав, якби Господь чекав на це, щоб Йосиф подумав. Може, така проста річ здається. Але подумаємо про нас, брати і сестри. Чи не є так, що ми часами чекаємо, що Господь відповів на наше благання,
віддаємо йому наші справи, нашу сім'ю, наших близьких, не знаємо, що робити, і чекаємо, що він нам підкаже, що він скаже, що він прийде з якоюсь спеціальною благодаттю. А може Господь хоче, так як у святого Йосифа, може він чекає, як ми перше подумаємо. Різдво Христове, яке вже дуже близько, це свято нашої природи. Ісус Христос, Божий Син, став чоловіком. Ісус, Бог, довіряє нам. Чи я вмію і хочу користатися моїм розумом, моєю волею? Це великий дар від Бога, який може допомагати мені і моїм близьким жити, який може допомагати захищати життя моє і моїх близьких. Його благодать приходить до нас через нашу природу, наш розум і нашу волю. Слава Ісусу Христу!